чемпіонат табору з дівчинка Самурай Дракон. Домовляється команда покемони, домовляємося. Денис, тобі нам потрібно там бути. Дениска, вставай. Денис, тільки там. Сюди нельзя підходити. Так, давайте, командочка, вирішуйте. Денис, відходиш на своє місце. Вирішили? Galaxy Band уже готові? Всі дружньо. Так? Добре, дівчинка. Так, покемони готові? Так. Єгор, твоя команда готова? Перший раунд змагань. Все починається, по-моєму, свисточку. Через 3, 2. Нічия. 1-1. Другий раунд. Вирішуйте. Другий раунд. Весь табір грає в ігри. Ось такі наші будні. Тому такі справи.